Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І в нашій студії ми вітаємо Володимира Ар'єва, народного депутата України, блок Петро Порошенко, а також голову української делегації при парламентській асамблеї Ради Європи. Доброго вечора, пане Володимире. Вітаю. Сьогодні ми будемо говорити про тему, про яку багато пишуть, але, скоріш за все, не до кінця розуміють, тобто про роботу української делегації на зовнішній арені, так, європейській арені. Я зроблю таку невелику прелюдію. У 2015 році парламентська асамблея Ради Європи позбавила Росію права голосу через агресію проти України. Це був перший міжнародний орган, який запровадив проти Російської Федерації санкції за анексію Криму та військову агресію на Донбасі. Санкції юридично наклалися як обмеження роботи національної делегації. І от проходить 2 роки, і ситуація починає бути діаметрально протилежною, оскільки генеральний секретар Ради Європи Турб'єрн Ягланд здійснює вояж по європейських столицях, попереджаючи про серйозний ризик, пов'язаний з можливим виходом Москви зі складу 47 країн-членів Ради Європи. І говорить він це пояснює тим, що вихід з Ради Європи позбавить 140 мільйонів росіян доступу до суду у Страсбурзі, де на Росію припадає 1/3 частина справ. Все правильно я сказав, так? Є уточнення. Уточняйте. Перші санкції були запроваджені не в 2015-му, а в 2014 році, у квітні, на квітневій сесії парламентської асамблеї Ради Європи, тобто одразу після агресії проти Криму і анексії Криму. І ці санкції були запроваджені щодо права голосу і участі російської делегації в керівних органах асамблеї. Тоді росіяни просто пішли до кінця року. В 2015 році вони прийшли в січні, оскільки кожен рік оновлюється делегація. Тут закінчився рік, 31 грудня все обнуляється в асамблеї. І потім всі делегації подають себе знову в новій іпостасі. Да? Там, чи в новому складі, чи в старому складі, але все перезатверджується. І в 2015 році вони приїхали з надією, що ці санкції будуть зняті. Але процедура там така. Якщо якась країна не виконує положення Ради Європи, то відповідно її делегація, її права і її credentials, англійською мовою, останнім часом думаю частіше навіть, її повноваження, вони можуть бути заперечені іншими. Для цього треба, щоб 20 делегатів стали просто в залі, і тоді справа надсилається в моніторинговий комітет, який пропонує асамблеї проєкт рішення. І в 2015 році проєкт рішення був затверджений, що санкції на тому ж рівні залишилися. Тобто 3 варіанти було. Перший – визнати повністю повноваження Росії без жодних заперечень. Другий – взагалі не визнати повноваження. А третій варіант – посередній, компромісний. Повноваження визнати для того, щоб залишити можливість для якогось там розмови, діалогу, як в інших організаціях, але запровадити обмеження, тому що агресор не має права голосувати з резолюції щодо демократії, прав людини і верховенства права. Агресор не має робити висновки щодо демократичності виборів, тобто вони не могли брати участь у місіях спостереження за виборів. Агресор не може керувати органом парламентським, який відстоює права людини. Росіяни це не прийняли і пішли. В 16-му і 17-му роках вони взагалі не подавали свої делегації. А в 17-му році вони почали шантажувати Раду Європи кількома речами. Перше – це фінансова. Так званий членський внесок, так? Так, Росія великий платник і платить вона 33 мільйони євро на рік. Це близько 7% від загального бюджету Ради Європи. Проте замість того, щоб скорочувати бюрократичний апарат, і, вибачте, ну, якось я вважаю, що бюджет там роздутий в Раді Європи, коли там на щорічному прийомі у генсека Ягланда фонтани з шоколаду, у нього величезна резиденція, це як палац зі своїм садом, з усім. Ну, трошки, може, ну, пане Володимире, ну, це дивно трохи чути з ваших вуст, наприклад, так як провладного депутата, скажу так, чиновницький апарат також дуже роздутий в Україні. У нас,
давно проходило скорочення і Ми не говоримо про оптимізація. делегацію ПАРЄ, але І оптимізація. В даному разі це країни, які роблять свій внесок. Питання в тому, що організація, ми зараз давайте не зміщувати акценти, а говоримо про те, що організація, яка відстоює, була створена для захисту прав і свобод людини, замість того, щоб відстоювати, продовжувати залишатися на принципах і намагатися все це діло чітко, абсолютно висловлювати Росії, вона намагається задобрити Росію. Вона намагається врятувати бюджет, а не врятувати реноме самої Ради Європи. Я вважаю, що це геть помилковий шлях. А другий варіант, яким Росія шантажувала Раду Європи, це те, що вона, оскільки вона не приймає участь у виборах суддів, у виборах Верховного комісара з прав людини, які відбудуться у січні 2018 року на першій січневій сесії, то вони, значить, сказали, що вони не визнаватимуть їхніх повноважень. Ну, знаєте, це другий шантаж такий, тому що, перш за все, хочу сказати, що Турбьорна Ягланда в 2014 році обирали без росіян, але він друг Путіна, і тому, відповідно, його росіяни визнали. А часто судді обираються без інших делегацій, в тому числі. Щодо фінансування, до речі, Росія абсолютно протилежно веде себе в ЮНЕСКО, де вимагає від інших членів цієї організації в рамках ООН платити внески і дуже критикує за те, що вони внески не платять. Тому в даному разі от виникла ця ідея у Ягланда, який є другом Путіна, насправді, ми знаємо це. Що давайте повернемо Росію, щоб 130 чи 140 мільйонів російських громадян не залишилися без захисту. Я вважаю, що це збочена логіка. Тому що це підриває, в принципі, саму основу Ради Європи, що захистити права одних людей за рахунок порушення прав і фактично закривання очей на порушення прав інших людей. Тобто росіян за рахунок українців. Фактично пропонується забути про те, що Росія грубо порушує права на сусідніх територіях. Це в Грузії, анексія Південної Осетії і Абхазії. Це не окупація Південної Осетії і Абхазії. Це в Україні, це анексія Криму. Грубо порушуються права громадян України на півострові. Це і кримські татари. Ми бачимо, що відбувається. Ми постійно тримаємо в курсі Раду Європи щодо всіх речей і всіх тих жахів, які відбуваються на півострові. І це і українці, які проживають в Криму і залишаються громадянами і патріотами України. Це люди, які мешкають на окупованих територіях Донбасу. Це люди, які виїхали з Донбасу і отримали зараз статус тимчасово переміщених осіб. Це понад 1,5 мільйони людей. Це більше, ніж біженців у Німеччині. Ну, вибачте, як можна за рахунок порушень їхніх прав казати, що нам треба захищати права інших людей? Це абсолютно і повністю суперечить самій логіці правозахисної структури. Це так робити не можна. Давайте залишимо в живих цього за рахунок життя іншого. Ну, от приблизно те, що пропоную я. Нагадаю, що у нашій студії Володимир Ар'єв, народний депутат України «Блок Петро Порошенко», і також він є головою української делегації при парламентській асамблеї Ради Європи. У нас працює телефон 073 419 41 58, і ви можете зателефонувати до нас у студію і напряму запитати Володимира Ар'єва, поставити йому те запитання, до якого, наприклад, я, Любомир Ференц, не додумався, а ви б хотіли його почути. Пане Володимир, ваша робота є дипломатичною, ви погоджуєтеся, так? Ну, це парламентська дипломатична робота. 11 жовтня парламентська асамблея Ради Європи схвалила резолюцію, яка може створити умови для зняття політичних санкцій з делегацією Російської Федерації, теоретично навіть її повернути. Відповідне рішення підтримали 90 зі 123 членів ПАРЄ.
ПАРЄ, так? Ми можемо говорити про те, що Україна програє дипломатичний фронт. Абсолютно ні. Ця резолюція, давайте згадаємо 2016 рік, де восени були ухвалені дві найжорсткіших резолюції на підтримку України. І, наприклад, в 2016 році абсолютно чітко було написано в одній резолюції, що тільки суттєві measurable заходи і кроки з боку Російської Федерації можуть стати підставою для того, щоб відновити діалог в рамках Парламентської асамблеї Ради Європи. В тій резолюції, на яку ви послались від 11 жовтня, там Росія згадана один раз, що вона зобов'язана платити внески. Все решта, це, ну, я вам можу сказати по формулюванням. Да? Це можна будувати автобан для того, щоб по ньому йшли автомобілі, да, звичайні, а можна, але по ньому можуть так само пройти і танки. Тому в даному разі, да, там ми говорили, що воно досить хитро відкриває там деякі речі, які, наприклад... Дипломатично, так? Да, вони можуть бути використані. В чому полягала ідея, що для підготовки саміту до 60-ліття Ради Європи в 2019 році мають брати участь в роботі країни, всі 47 країн, всі 47 делегацій в усіх структурах Ради Європи. Ну, але питання в тому, що да, всі згодні, мають брати участь теоретично. Но для того, щоб брати участь, да, то, з іншого боку, я зараз говорю зі своїми колегами в ПАРЄ, постійно з ними там переписуємося, зізвонюємося. Вони стоять на одній думці. Да, треба Росію повернути, але лише тоді, коли вона здатна буде показати, що вона відповідає стандартам Ради Європи і зробить реально серйозні кроки. Бо інакше, фактично, прийняття Росії без цих кроків, це вийде, що ПАРЄ суперечить власній резолюції, ухваленій в 2016 році, яку я вже щойно процитував. Тобто, зараз, да, є моніторинговий комітет, багато країн, якісь резолюції виконують, які не виконують, це є. Але щоб сама асамблея не виконала власну резолюцію, це створює дуже небезпечний прецедент. Зокрема, для всього східноєвропейського регіону, де фактично після цього ПАРЄ перестає бути структурою, на яку можуть посилатися правозахисники і реформатори. Тому що будь-який їхній опонент може сказати, на кого ви посилаєтесь. Шановні, це та організація, яка наплювала на власний документ. Тому ця, в принципі, зараз ситуація, чому ми піднялися, достатньо серйозно, вона небезпечна значно більше, ніж просто повернення російської делегації. Вона руйнує саму повагу до асамблеї, і її рішення майбутні, починаючи з того моменту, якщо теоретично, бо ситуація там 50/50, будемо чесні, да? Там, якщо російська делегація може бути прийнята, то з того моменту фактично ціна резолюціям буде нульова, тому що асамблея в такому випадку піде проти власної волі, яка зафіксована в одній з резолюцій. Але все ж таки перспективи для України також не дуже хороші. З 2018 року президентом ПАРЄ має бути Мікеле Ніколетті, італієць. Правильно я говорю? Він, розумієте, він такий достатньо обережний, я його дуже добре знаю. Але, ну, тобто це одна з ключових посад, так, в ПАРЄ, він її буде обіймати. Минулого тижня він був ініціатором дебатів щодо відновлення членства Російської Федерації разом із Тіні Кокс з Нідерландів. І ці дебати не відбулися. Однак його позиція зрозуміла, так, на даному етапі. Тобто він прихильний до Російської Федерації. Він давно, я знаю, що хоче, щоб росіяни повернулися, але в цьому питанні локомотивом є не Ніколетті, а Тіні Кокс, лідер комуністів, да, фактично лівих. Соціалісти, вони помірковано ліві, а то крайні ліві, до Тіні Кокс, голландець, очолює групу, в яку входять комуністи і ліві популісти з країн-членів Ради Європи. Тобто в даному разі він достатньо спокійно. Нещодавно був в Копенгагені, тоді, коли мали відбутися ці дебати. Їх умовно назвали по Росії, тому що вони по
по тому, як розвивати ті резолюції, про які ви говорили, про які я сказав, що це автобан. Да? От можна по ньому їхати машинами, а можна танками. Тобто там не тільки про Росію, а можна говорити було дуже багато про що. І Ніколєті поспілкувався, я от запросив в Копенгаген Ахтема Чийгоза. Вони нормально він з розумінням ставиться до нашої позиції. Тіні Кокс, він уже починає навіть говорити, на відміну від Ніколетті, такими словами, як реінтеграція. Ну, тобто, ми розуміємо, звідки беруться, хто вкладає йому в вуха ці терміни. Тому в даному разі я вважаю, що це просто треба, з європейцями треба деякими набратися терпіння і просто переконувати. Діяти як Аграмонт він не буде. Ніколетті значно більш спокійний і розумний. Але небезпека все одно, ми розуміємо, є, тому що вирішує все одно не Ніколетті, не президент асамблеї, а вся асамблея. І тут якраз можуть бути цікаві такі нюанси, які можуть хитнути ситуацію в кожен бік. Я от хочу сказати, що дебати ті в результаті не відбулися. Саме через активну позицію української делегації, яка була присутня і на бюро, і постійному комітеті в Копенгагені, саме на постійному комітеті, який є органом, який ухвалює резолюції в період між сесіями, да, мала відбутися ця розмова. Натомість розмова відбулася про хакерські атаки на демократію, яку ініціював мій литовський колега, мій друг Еммануеліс Зінкеріс. От ви зачепили тему цінностей, так? Що це абсурдно, коли, наприклад, будучи агресором, Російська Федерація, вона відновить своє членство в ПАРЄ і там, відповідно, в Раді Європи. Однак ми можемо зайти і з іншої сторони. Так? От, наприклад, ви читали статтю редактора відділу Східної Європи Financial Times Ніла Баклі, так? І він говорить про те, що глава Ради Європи побоюється, що Москва може покинути цю організацію. І що є мотивом? Рада Європи, провідник демократії в регіоні, розглядає питання про зняття санкцій, які вона застосувала проти Москви у відповідь на агресію в Україні через те, що в іншому випадку буде завдано удару по захисту прав людини в Росії. Так, ви говорите про цінності, і тут також йде мова про цінності. Генеральний секретар Ради Європи Торбєрн Ягланд, він турбується про права людини в Росії. А про права людини в Україні? То, що я говорив, не можна захищати права людини в Росії за рахунок порушення прав і джустифікації. Але все одно потрібно вибирати, розумієте? Ну, в даному разі я вважаю, дві країни. В даному разі вибирати треба, виходячи із принципів і цінностей і резолюцій, які є вже в Раді Європи. Не Україна напала на Росію. Відбулося рівно навпаки, коли один член парламентської асамблеї Ради Європи, коли один член Ради Європи анексував територію іншого члена і ввів війська на іншу частину його території. Це сталося вперше. Так? І тому в даному разі я хочу сказати, що тут іде просто блеф такий. Да? Ми всі, багато хто в асамблеї розуміємо. Ви самі розумієте, дипломатична мова, вона є. Я розумію. А так само, як і те, що Росія, очевидь, хоче вийти із Ради Європи, і вона заважає. І не через парламентську асамблею Ради Європи, а саме через Європейський суд з прав людини. Це справа ЮКОСа, да, по якій Росія має мільярди виплачувати. Це інші справи. Існування. Росія, до речі, запровадила абсолютно проти Конвенції Ради Європи закон, яким вона ставить свій Конституційний суд вище, ніж Європейський суд з прав людини. Бо за конвенцією ЄСПЛ це от фінальна інстанція. От все, да, крапка, вище нічого нема. Росіяни це оспорили і ввели це своїм законом, що Конституційний суд може і переглянути рішення ЄСПЛ. Але навіть існування, це не конвенційна норма, але навіть існування рішень проти Росії в Європейському суді для Путіна це велика проблема, тому що вони розповзаються, да, там, як під посиланням, іде в інших організаціях, в ООН,
в ОБСЄ, в інших міжнародних судах, це суд зі справедливості, це навіть Кримінальний суд Гаги, суд в ООН з міжнародного права. Тобто фактично Росія боїться те, що рішення ЄСПЛ, які вже йдуть, вони першими і вони є найшвидшими, хоча вони все одно повільно видаються, вони найшвидшими є в світовому праві, вони стануть підставою для того, щоб всі вона програвала справи і в інших судах, які вже порушені. Тому вона хоче просто скористатися моментом і вийти. Вона все одно вийде. Питання в тому, з якої організації вона вийде. Вона вийде з організації, яка стоїть на принципах, або з організації, яка потопчеться по своїм принципам. В принципі, для Росії обидва шляхи нормальні. Якщо вона вийде із Ради Європи з зіпсованою репутацією, то це для Москви взагалі ідеально. І тому саме зараз, в принципі, росіяни, очевидно, можливо, там певним чином і стимулюють такі процеси в Раді Європи, тим більше, що перед виборами в березні 2018 року для Путіна потрібен будь-який подарунок, який змінить характер санкцій, хоча б навіть і на не дуже впливовому для загальних санкцій напрямку. На вашу думку, Європа втомилася від України? От ви працюєте на дипломатичному фронті, так? Твердо ні. Чому? Тому що я розумію, я бачу мені із моїх колег ніхто не говорить, а от watch yourself, подивіться на себе. Це парі? Що Ми у вас, говоримо про парі тільки, так? Я і в інших країнах такого не бачу. Всі розуміють. Є, звичайно, ті, хто працюють, я виношу за дужки тих, хто працює в партіях-сателітах. Це часто це крайні ліві або крайні праві, або популістські партії. Але от в істеблішменті, в європейському, так, якщо і є, то дуже мало, і я принаймні цього не чув. Є критика, і це нормально, коли там всіх зараз країни критикують. До речі, зараз Угорщину і Польщу, зокрема, в Євросоюзі критикують набагато більше, ніж Україну. Набагато, не порівняно. Цього місяця відбулося щорічне засідання членів Європейської бізнес-асоціації. Так, можливо, ви бачили виступ посла Європейського Союзу в Україні Хьюго Мінгареллі. Так, серйозна особа. Він сказав, цитую: "Ви повинні дотримуватися верховенства закону та подолати корупцію. Без подолання корупції в Україні не буде успіхів в економіці, неможливо буде залучити закордонних інвесторів та створити робочі місця для українців. Що означає боротьба з корупцією? Ви мусите створити антикорупційний суд. І друге, в Україні створено антикорупційні відомства НАБУ, НАЗК, САП. Отже, дайте їм можливість нормально і серйозно працювати. Адже всім відомо, що НАБУ переслідується, НАЗК також не може працювати. НАЗК перевірило аж 100 декларацій з 1,5 мільйона. Це неприйнятно." Це слова Хьюго Мінгареллі. Я вам можу сказати одне. Це означає, що втомлена. Ні, це не означає, що втомлена. Але з іншого боку, це вони можуть висловлювати речі. Це зовсім не означає втому. Вони можуть висловлювати позицію, але ми висловлюємо теж позицію. А хто дає нашим олігархам і корупціонерам зазвичай громадянство країн Європи? Хто у нас видає паспорти австрійські, або мальтійські, або інші паспорти? У нас купа наших олігархів і корупціонерів мають європейські паспорти, мають європейські рахунки. І, в принципі, Європа якось починає говорити: ви маєте, почекайте, ви маєте це все робити у себе. Я можу сказати вам одну річ. Я давно займаюся питаннями боротьби з корупцією. І європейці, напевно, тут трошки лукавлять в тому, щоб їм треба зробити більше видимість таку, що воно щось відбувається. Не буде нічого. Не буде нічого. Ні САП, ні НАБУ, ні НАЗК, ніхто не переможе корупцію, поки у людей в Україні не буде починатися ментальність в голові, що корупція – це погано. Україна не Росія. У нас риба не гниє з голови. У нас влада виходить і обирається людьми. Потім її можуть і зносити так само людьми, але вона обирається громадянами. І індекс сприйняття корупції в Україні один із найвищих. Тому що у нас фактично діють за принципом: я проти корупції, але щоб кум все мені порішав. І
поки не буде несприйняття корупції, поки будуть обирати, не перестануть обирати за хабарі депутатів всіх рівнів, які потім призначають прем'єр-міністра, да, і уряд країни, поки не будуть давати хабарі на будь-якому рівні, поки не будуть домовлятися, поки будуть мовчати, бачачи ці речі, більшість громадян, ніяка ні антикорупційна структура нічого особливо тут не зміниться. Знаєте, як кронувати засохле дерево замість того, щоб його спиляти взагалі. У нас потреба зараз, перш за все, в широкій, масштабній освітній кампанії про несприйняття корупції починаючи зі шкіл, і особливо зараз це важливо в інститутах, в факультетах, які готують юристів, тому що зараз вони прийдуть, починатиметься конкурс на посади суддів. Якщо цей вірус корупції, який існує в вишах юридичних, він перейде в нову систему, нічого не зміниться. Та й в принципі і НАБУ, і НАЗК, всі, і САП, всі набираються із тої старої юридичної Володимир, ви говорите, наприклад, що треба перестати платити за депутатство. Ну ви ж всі знають, наприклад, коли і екс-нардеп Оніщенко, він говорив про те, що платилися гроші за попадання у списки до ППП. І також слідство інфопрограма розслідування, вона цитувала слова Артема Біденка, члена виборчого списку БПП на виборах 2014 року. А чому тільки БПП? А давайте, може, про інші списки поговоримо. Але ви представляєте цю партію. Ви говорите про корупцію, так, що потрібно зупинити. У нас говорять 10 мільйонів називаються суми, 6 мільйонів доларів. Я, по-перше, не готовий це коментувати, тому що я точно не брав в переговорах жодної... Я вас не звинувачую, але ви говорите про те, що потрібно подолати корупцію. Можливо, у блоці Петра Порошенка ви б мали про це говорити? Ви говорите про це? Ми говоримо про це постійно. І що на це відповідають? Ну, я вам ще раз кажу, нам зараз потрібно вирішити проблему із тим, як людям довести, що брати гроші або давати гроші, корупція – це погано. Ви давали Глібу Загорі, народний депутат? Ну, Артем Біденко, він говорив, що він, ймовірно, за місце у виборчому списку блоку Петра Порошенка. Я не розумію, про що ви говорите взагалі. Я третій раз в парламенті, і жодного разу я нікому в житті не те, що не платив, зі мною навіть ніхто і розмови про це не заводив. Перший раз я пройшов по списку і двічі виграв округ. Я не говорю, що ви платили. Тому в тому то і справа. Але у нас завжди хтось про щось говорить, комусь платили. Оніщенко сказав, що він комусь платив. Ну, вибачте, я не знаю, кому платив Оніщенко, але він депутат-мажоритарник, і всі знали, як він скуповує голоси в своєму окрузі. І всі це бачили, і багато було про це речей. А механізму скупку голосів я вам можу назвати легальних лише кілька. Один назву. Приведу приклад. Приходиш, укладає виборець контракт із депутатом чи там його виборчим штабом про те, що він є агітатором і отримує за це гроші. Він може роздати хоч 10, хоч 20 тисяч людей отак от заплатити через систему агітатор. Тобто це ось вам одна схема підкупу громадян. Про що я говорю? Не буде у нас жодної влади, яка би щось кардинально змінила, поки її обиратимуть громадяни, які абсолютно нормально часто ставляться до того, що або вони самі в корупції беруть участь, продаючи свої голоси, або мовчать щодо відомих їм фактів. Ось. Про що я говорю? Це треба робити і на державному рівні, і в тому числі я вважаю, що якщо вже Євросоюз хоче нам допомогти боротися, реально боротися з корупцією, а не по звітам, то кошти треба не на семінари антикорупціонерів, а на те, щоб широка освітня інформаційна кампанія через всі можливі засоби була організована. Ви вважаєте, що освітня кампанія не проводиться через засоби масової інформації, які піднімають питання корупції? Мало. Ну, це, розумієте, це можна порівняти з тим, що от ви підняли одне питання, друге питання. Це замість того, щоб оприскати поле, ви вдавили кількох колорадських жуків.
результат буде все одно одним і тим самим. Поле буде з'їдене. Тому що показуються лише конкретні факти, але з джерелом цього явища боротьба не ведеться взагалі. Тут я з вами погоджуюсь. Тут я повністю з вами погоджуюсь. Взагалі, чому корупція це погано, чому, от розумієте, воно виростає просто на кожному рівні. Корупція має свою Ми вже боремося з наслідками корупції, так? свій обсяг. Чим вище, да? Чим вище, тим більше. Зараз, от я говорив багато, теж спілкуюсь, зараз корупція загалом через децентралізацію, через те, що бюджети переважно пішли в регіони, да, то корупція перемістилася зараз на регіональний, на місцевий рівень, і там вона зараз от є найсильнішою. Ну, я щось не чув, щоб НАБУ, яке, наприклад, робило щось серйозне по своїм регіональним представництвом. Є ж якісь речі, от я бачу, від Генеральної прокуратури. Але у Генеральної прокуратури і НАБУ клієнти різні. Абсолютно різні. У НАБУ топові, у Генеральної прокуратури от друга лінія. Так написано в законодавстві. Так. Тому в даному разі я вважаю, що... Так НАБУ це робить. Воно старається, принаймні, робити топові. Ви ж сказали, так написано в законодавстві НАБУ. Давайте будемо вірити в це. Ну, ми бачимо... Пане Володимир, я ваші слова цитую. Я бачу, будемо вірити в це, що вони ще це роблять. Я вважаю, що в даному разі, якщо ми почали з ПАРЄ, да, перейшли вже, правда, корупцію, хоча... Ну, тому що це тема, яка турбує людей. В даному разі боротьба з корупцією можлива лише тоді, коли люди, які, оскільки нам вдалося от уже змістити і розпорошити це все діло, і принаймні уже немає, абсолютно немає централізованого такого корупційного потоку, да, як при Януковичі, коли все сходилося про все. Там тоді нічого не можна було вирішити з усіх, от від нижнього рівня до верхнього. Уже принаймні оці зв'язки, да, вони вертикальні, вони вже були розрізані. Тому я вважаю, що ми не можемо говорити про диво і про те, що в країні, в якій сприйняття позитивне до корупції сягає 60%, за різними даними. Чекайте, сприйняття позитивної корупції, є рейтинги сприйняття корупції, але не позитивної. Люди говорять про те, що існує корупція. Corruption Perception Index. Так, сприйняття корупції так чи інакше. В якійсь формі. Я ж вам ще раз повторюю, у нас зараз тренд новий. Я проти корупції, але щоб кум все порішав. Тому в даному разі ми зобов'язані зараз у нас джерело влади завжди є народ. Не навпаки. У нас нема Путіна, який нав'язує собі переобрання. Тому громадяни, які обирають владу, мають зрозуміти, наскільки їх відповідальність залежить. І цього поки що серйозно, великої кампанії, яка була би масштабна. Я привожу тільки там маленький приклад, про що треба говорити. А треба розробити серйозну кампанію. І, до речі, я добився, як голова комітету ПАРЄ з питань культури, освіти, науки і медіа, що при моєму головуванні на останній сесії, останнім резолюція була під назвою «Молодь проти корупції», і в якій вказано, що всім членам країнам-членам Ради Європи рекомендовано розвивати, перш за все, для серйозної боротьби з корупцією, масштабні освітні програми починаються зі школи для того, щоб пояснювати доступно, чому корупція – це не менший ворог для людей, ніж там, наприклад, якісь серйозні віруси. Пане Володимир, але спроби робляться, наприклад. От як ви можете прокоментувати заяву голови Департаменту фінансового контролю Національного агентства з питань запобігання корупції Ганни Соломатіної, що НАЗК повністю контролюється президентом із його адміністрації? Я не буду цього коментувати, тому що я взагалі не розбирався в цій ситуації. Я читав багато там різних матеріалів, в тому числі і таких, які там
кажуть про особистий зиск Соломатіної, інші кажуть про те, що це війна іде, оскільки вони там в Сумах разом з Ситником. Ну, ви розумієте, це я бачу війна. Але є чіткий показник роботи НАЗК. От давайте, ви говорите про Соломатіну, але ви не говорите про Ситника. Я вважаю взагалі, що треба розібратися з усіма. Якщо вони замість того, щоб боротися з корупцією, борються один з одним, то очевидно щось в цій системі пішло не так. Я переконаний абсолютно, що це іде війна. Да, можливо, хай вони зараз уже там виплеснуть один на одного. Ми все побачимо, Чи інтереси що там представляє є. Ситник, на вашу думку? Я не знаю, чиї інтереси представляє Вдана Ситник. Наскільки я знаю, він дружить з кількома там народними депутатами, наприклад, Лещенко, який представляє інтереси Григоришина, це народні депутати. російського олігарха. Але а ви впевнені, що Соломатіна говорить правду? Чому ви вважаєте, що вона говорить правду? Я не вважаю, я вас запитую. А от я не вірю. Вона виклала переписку. Дайте докази, що, наприклад, що Соломатіна якось... А я не вірю ні Соломатіні, ні Ситнику, ні Корчак. А кому? Я нікому із них не вірю. Я розумію, що у кожного є свої інтереси. В даному разі. І я вважаю, що очевидно, що якщо вже пішло таке взаємознищення, то напевно треба оголошувати нові конкурси для всіх антикорупційних структур і проводити їх реально незалежними. А то у нас виходить так, що одні антикорупційні активісти, політично заангажовані, себе називають незалежними, а інших політично заангажованих, відповідно, політиків, діячів, вони називають, що це провладні. Вибачте, всі тоді заангажовані. Якщо так, всіх за душки, і тоді треба запрошувати уже реальних для відбіркового конкурсу тих. Так звідки? Хто не має бути? Я вам не готовий зараз сказати, тому що я не займаюся корупційною зараз боротьбою з корупцією. Я займався нею з 2007 по 2010 рік, фактично, і ми прийняли тоді один з кращих антикорупційних законів в Європі, який Янукович скасував. Я зараз займаюся питаннями ПАРЄ. Очевидно, що можна було би запросити для цього, для відбору західних спеціалістів, як от зараз пропонується для аудиторів НАБУ. Ну, вибачте, я вже ні в аудит НАБУ, ні в що не вірю. Ні в НАЗК, ні в НАБУ. Я подивлюся ще, можливо, САП. І то у мене є великі питання, тому що я бачу, що така зверхність ставлення Холодницького до всього, що відбувається навколо, воно теж не є. І Ситник, Корчак, всі, я вважаю, тут треба серйозно перевіряти і очевидно оголошувати. Ну, це моя думка. Пане Володимире, а хто винен за те, що ці антикорупційні органи не запрацювали? Я не хочу нікого звинувачувати. У нас в НАБУ відбирали і в НАЗК люди, яких там пропонували і фракції, і активісти антикорупційні. Всі разом. Я вважаю, що тут не можна скидати відповідальність. Відповідальність має лежати і на Верховній Раді, яка запропонувала цю систему, і на антикорупційних організаціях, які цю систему так само вважали, що вона запрацює. Не спрацювала. Замість того, щоб боротися з корупцією, антикорупціонери перегризлися між собою. Відсунули, шукаємо нових. Тому що в даному разі нам потрібні ті люди, які не будуть вважати, що корупція має ні як у Корчак, що одних перевіряє НАЗК, а інших не перевіряє, ні як у Ситника, коли у Дейдея і Лещенка абсолютно два дзеркальних випадка, от вони дзеркально схожі один на одного, але тільки на одного подає подання в Верховну Раду, на іншого немає. І один винуват, а інший Рафік не винуват. Тому в даному разі я вважаю, що корупція, вона не має своїх і чужих. Вона має тільки чужих. І тому, якщо існує підозри, які вилилися в величезний скандал, схлопнули,
Так, а який і вихід з по-новому. ситуації? Знаєте, це ми зараз дискутуємо Я над з вами не питаннями. дискутую. Володимир, наприклад, коли там я є представник засобів масової інформації, так і коли я робив розслідування, там ти показуєш, наприклад, теоретично Ріната Ахметова, і тут гоп-гоп всі набігають і кажуть: о, а де про цього, про Коломойського? Так, тобто однаковий підхід. Ну але ми говоримо і про того, і про того. Засоби масової інформації дуже багато висвітлюють випадків корупції, які існують. Жодних покараних людей. Ну от коли я зараз на прямому каналі роблю свою авторську програму, і ми обговорювали зараз, зробили цикл олігархологія. Я особисто в програмі обговорював і Ахметова, і Коломойського в одній тій самій. Ну, це так, умовно кажучи, але так само і інших олігархів. Президента України будете обговорювати? А він є у нас олігархом? Він достатньо багата людина. Ну, давайте розділяти. Олігарх це коли? От де є та позначка, коли людину можна назвати олігархом? Олігарх це людина, яка користується державними благами за рахунок, точніше, має прибутки від держави. Да, за рахунок інфільтрації своїх людей в державний апарат і в державні підприємства. А тепер знайдіть мені Володимир, в бізнесі, 10 секунд. знайдіть мені в бізнесі Порошенка, де він інфільтрований в державні підприємства. Ви хочете сказати, що Рошен Верховну Раду продають? Ні, ми не говоримо про Рошен. Наприклад, да. його завод Ленінська кузня, він поставляє, наприклад, є кримінальне провадження по Є НАБУ. питання в тому, як у Ахметова, наприклад, у нього були свій контроль через 10 секунд ми мусимо закінчувати, Володимир. або у Фірташа, який контролював газову галузь повністю і фактично був присосками. Ахметов ще досі багато контролює енергетичну галузь. У Порошенко ніколи не контролював жодну галузь. Володимир в Україні. Ар'єв, народний депутат України, голова української делегації при парламентській асамблеї Ради Європи. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже після новин за півгодини.